Їм цікаві питання. Казино. Коли зайшли російські власники казино-офшорів і сидять прямо в офісі, де відбувається керування цим процесом. Їм цікаво розбазарення земель сільгосппризначення. Соромно. Зі слів депутата складається враження, що ринок землі та легалізація грального бізнесу – суцільне зло. Нагадуємо, що ринок землі відновив право українців, якого вони були позбавлені 20 років, вільно розпоряджатися своєю землею. Легалізація грального бізнесу – це виведення з тіні величезного сектору економіки. А тим казино, кінцевий бенефіціар яких у Росії, працювати в Україні заборонено. За логікою Соболєва, тіньові схеми продажу землі та нелегальні казино були краще. Соромно. Всі розуміють, що нам нічим наповняти бюджет країни. Промисловість 48% стала. Соромно. Насправді бюджет України наповнюється не лише з податків від промисловості. Наприклад, майже половина української економіки – це сфера послуг, ще 10% – агросектор. Та й українська промисловість не падала і не зупинялась так, як каже нардеп. У 2021 році промисловість поступово зростає проти кризового 2020-го. Це вже майже звична річ. Депутат від проросійської ОПЗЖ вчергове бреше. Соромно. Ну так денег же мы не даем на уголь. Мы сегодня мало того, что на зарплаты людям не даем, так хоть бы чуть-чуть подумали о следующем годе и сделали хоть какие-то инвестиции в модернизацию угольных предприятий. Соромно. Кошти на реструктуризацію вугільної галузі заплановані в бюджеті. Утім, вугільна галузь в Україні глибоко збиткова, тому розвивати її з нарощенням видобутку за наявних технологій неможливо. Подібний шлях пройшла, наприклад, Велика Британія у 1980-х. А ще існують більш ефективні шляхи використання державних грошей, про які депутатка навіть не згадує. Наприклад, підвищення енергоефективності і розвиток зеленої енергетики. Соромно. Сейчас пойдут тоже включать обогреватели и все остальное. У нас половину блоков в АЭС стоит. Почему? Потому что никто же не делает вовремя ремонты. Соромно. І ще одна брехня від представника ОПЗЖ, бо немає жодних даних, які підтверджували б його слова. В Україні є 4 атомні електростанції, на яких знаходиться 15 атомних реакторів. Із них 11 наразі працюють, а 4 перебувають на різних стадіях ремонту. Тобто через деякий час вони теж зможуть повернутися до робочого стану. Комісія від МАГАТЕ, організації у складі ООН, яка слідкує за використанням ядерної енергії, не виявили жодних критичних недоліків на українських атомних електростанціях. Пане Бурмічу, ви б ще Чорнобильську катастрофу тут згадали. Хоча і без цього дуже соромно. Ми дуже послідовно, системно, кілька років поспіль, десятиліттями, реалізуючи русофобську політику, ми прийшли до того, що ми не можемо купувати російський газ напряму, а через європейські хаби за європейськими цінами ми чомусь можемо купувати. Соромно. Відмова від імпорту газу з Росії пов'язана найперше з тим, що ціна російського газу для України політична. Купуючи газ в Росії до 2015 року, Україна робила їй політичні поступки, фактично втрачаючи свій суверенітет. А так звана русофобська політика існує лише в уяві проросійських політиків. У реальному житті є війна з Росією та окуповані Росією українські території. Соромно.